понад 12 годин без світла. Цього тижня «Запоріжжяобленерго» вперше застосувало у графіках погодинних відключень обмеження електроенергії для 4 черг одночасно. Про це повідомила його речниця Зорослава Цупренко та пояснила причину таких вимкнень. Нагадаємо, що причина таких жорстких обмежень – це 8 ракетних і дронових атак, які Росія від початку року здійснила на наші електростанції і спричинені цими атаками руйнування, плюс аномальна спека. За підрахунками Міністерства енергетики, фахівців з НЕК «Укренерго», наша об'єднана енергосистема втратила близько 9 гігаватт потужності. Це приблизно такий самий обсяг, який споживається у пікові години навантажень влітку, скажімо, Фінляндією або Нідерландами, тобто цілою країною. Такий обсяг ми втратили. Втім, наприкінці липня енергетики прогнозують пом'якшення у графіках відключень, каже Зорослава Цупренко. Вчора голова правління НЕК «Укренерго» анонсував, що за 2 тижні ситуація в енергосистемі покращиться, відключень стане менше. По-перше, прогнозується зниження температури, відповідно, зменшення споживання електроенергії. По-друге, з ремонту виходить частина блоків атомних станцій, тобто обсяги доступної генерації стануть більшими. Тому вже з серпня прогнозуються м'якіші графіки, а у вересні-жовтні наразі НЕК «Укренерго» бачить можливість взагалі обійтися без обмежень енергопостачання.